Патрульна поліція Івано-Франківська звітує про перших 100 днів роботи. Ті, хто виконував свої обов'язки сумлінно та професійно, отримали від міської влади премії. Люди дякують оплесками, наймолодші франківці проходять квест та отримують подарунки. Звучить гімн України. В шерензі співробітники нової патрульної поліції. Ця структура – результат реформи правоохоронних органів. Штати укомплектовані після ретельного і чесного відбору. На цьому наголосив глава міської поліції Дмитро Міхалець. Задоволений результатами стоденної варти, хоча не виключає певні недоліки і прогалини патрульної служби. Втім, запевняє, домовитися тепер із поліцейськими неможливо. Тут не можна вирішити, тут не можна, як це слово так зване, порішати, домовитись, відкупитись. Люди чесні, люди справедливі. Ставлю себе за прикладом, скільки було намагань там щось домовитись. Я завжди всім пояснюю, що я не системна людина, я не знаю строю структури, я дію чітко з букви закону. Патрульна поліція набуває практичного досвіду. Відтак її співробітники проходять різноманітні тренінги та опановують різні дисципліни. Під час звіту спробували себе у ролі педагогів. Місцева дітвора охоче брала участь у вікторині на знання правил дорожнього руху. При потребі поліцейські їх пояснювали. Ми організовуємо таку зустріч для діток із патрульною поліцією, щоб вони ближче познайомилися. Будемо проводити їм для них ігри, питання-відповідь, хто буде самим активним, буде отримувати від нас такі малесенькі презенти у вигляді книжечок і тому подібне. У такий спосіб місцева патрульна поліція продемонструвала своє бажання бути відкритою для громади. З часу створення підрозділу поліцейські отримали 12 тисяч викликів. Це є свідченням того, що люди довіряють полісменам. За сумлінне виконання професійних обов'язків кращі з них отримали грамоти від міськради та премію по 500 гривень. Ірина Семчишин, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.